Лише на початку минулого тижня у Смілі відбулася сесія Смілянської міськради нового скликання, рішенням якої і сформували профільні депутатські комісії. Вже цього тижня, у понеділок, не зволікаючи, на перше засідання зібралися члени профільної комісії з питань житлово-комунального господарства. Невирішених питань новим депутатам у спадок дісталося чимало. Та насамперед, дотримуючись усіх процедурних питань, члени комісії обрали заступника голови комісії та секретаря. Ними відповідно стали депутати Олег Книж та Наталія Овчаренко. Далі перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Більшість з них стосувалися фінансової підтримки головного теплопостачального підприємства. Були затверджені ми всі, як пам'ятають, минулим складом, чи не минулим, діючим складом виконкому. Ці всі питання потрібно до кінця року затвердити сесії, тому ці всі питання будуть виноситись на сесію. Розгляд питань, що безпосередньо стосувалися діяльності комунального теплопостачального підприємства, був схожим на розбирання авгієвих стаянь. Адже в рішеннях і тим паче їх мотивах, які понаприймала попередня влада, розібратися виявилося нелегко навіть тим, хто має чималий досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Протягом року надавалась комунальним підприємствам поворотна фінансова допомога. І Комунтеплоенерго, і водоканалу. Ні, в мене виникає питання. Повернути, я розумію, нема чим і нема як. Якщо не повернута допомога протягом року, які наслідки? Це вся сума йде. Ну, взагалі, яку суму ви отримали і чи підпадає вона під податок на прибуток? Коли виникає частина чистого прибутку 15%, не дивлячись на збитковість попередніх років, тобто, якщо в нас за перший квартал 2020 року виникає прибуток, а він виникає, тому що підприємство носить сезонний характер виробництва і далі йдуть збитки. Тобто він виникає, цей прибуток, в першому кварталі, відповідно форми 2, звіту про фінансові результати. Прибуток міг би бути реальним при 100% сплаті дебіторської заборгованості. Вона виникає, ця сплата, до 9 травня, і вже сезон закінчився, вже немає. Там більше мільйона коштів, треба заплатити. Частина чистого прибутку прирівнюється до дивідендів. І на дивіденди треба заплатити авансовий внесок до державного бюджету. Ще 307 тисяч було. І от виникає така ситуація дуже складно. Якби було звільнено своєчасно, або хоча б якийсь посильний відсоток призначено, там відсоток чи два, ми б могли заплатити і не виникло б цього боргу. Комісія цього дня прийняла рішення рекомендувати сесії Смілянської міськради звільнити КП «Сміла Комунтеплоенерго» від сплати частини чистого прибутку до міського бюджету за перший квартал поточного року. Затвердити програму фінансової підтримки цього ж таки теплопостачального підприємства шляхом надання фінансової допомоги на забезпечення боргових зобов'язань перед НАК «Нафтогаз України». А ось із боргами перед ПАТ «Черкасигаз» у сумі майже 8 мільйонів гривень вирішили ще розібратися, залишивши питання на доопрацювання. Чи передує величезна робота по тому, щоб, по-перше, проаналізувати стан реальний, в якому зараз знаходиться теплопостачальне підприємство, ну і вода теж саме, і прийняти рішення взагалі, куди ми йдемо. Тому що ну, такими темпами ну, раніше ніколи не виділяли такі скажені гроші. Теплокомуненерго – це підприємство, яке надає послуги. Не безкоштовні ж послуги надає, так же ж? За ці послуги платяться гроші. Плюс допомога. Така скажена сума надана допомога. Я не знаю, я теж не бачу реально, як її повернути. Давайте так. У вас маса дебіторки, у вас, понятно, ми будемо аналізувати попередні роки. Я не кажу там борги енергоінвеста. Ну, ви умудрилися за останній рік-два, теж 60 мільйонів, на рівному місці десь, напрацювати. Юрій Іванович, ну нам же не давали то номінації за чого, і за цих боргів, і хотіли, щоб ми їх взяли на себе прямо. Ви ж розумієте? І тоді виник розбаланс, тому що ми спожили газ, треба було опалювати населення. Хоче за все перекидувати... Так ми не перекидуємо, ми кажемо факт, по суду. Я пропоную все-таки членам комісії ЖКХ на наступне засідання підготувати і управління ЖКХ, і підприємство більш широку розкладку, просто так роздавати гроші, ну це не просто нереально. Тим більше міський бюджет попадає на такі кошти. Це раз. По-друге, ви попадаєте теж на санкції, тому що повернути не можете, дисконтування, нарахування йде там і чималі суми. Якщо порахувати всю цю цифру, це ви порахували 2 місяці, зараз у вас тільки просрочка не повернення. А наступні платежі теж не повернення. У вас через місяць-два виникнуть ще, це сніжний ком.
Безконечно. Треба просто думати, як правильно вийти з ситуації. Просто такі давати подачки, ну, це не вихід. Загалом члени комісії на першому засіданні розглянули 10 проєктів рішень. Підхід до роботи та вирішення питань життєдіяльності міста, на відміну від своїх попередників, продемонстрували конструктивний. Тож варто сподіватися, що пунктуальність, організованість і злагодженість роботи стануть головними принципами у діяльності новообраних депутатів Смілянської міськради.